Президент у Дніпрі Петро Порошенко прибув до нашого регіону із робочим візитом. Більше деталей у Євгенії Москалець. Помолився за Україну та привітав дніпрян з об'єднавчим собором. Так пройшов візит президента України до храму Різдва Пресвятої Богородиці. Це перша локація, яку відвідав гарант сьогодні у Дніпрі. Після літургії Петро Порошенко відзначив, що без незалежної церкви не може бути незалежної країни. Тому надання автокефалії для України – це важливий крок, зазначив президент. Разом з президентом приїхав і митрополит Епіфаній, який очолив автокефальну православну церкву. Загалом на сьогоднішню службу прийшли понад 100 вірян. Після візиту до храму президент поїхав до Слобожанського на відкриття турніру з міні-футболу. Також у планах президента дати ексклюзивне інтерв'ю 34-му телеканалу. Дивіться його у вівторок о 20:00.